Вперше в Україні в Мукачеві побудують сучасну європейську комунальну лікарню з нуля. Таке рішення озвучили на останній сесії міської ради. Її планують розмістити на ділянці площею близько 2,5 гектарів в районі вулиць Андрея Шептицького та митрополита Володимира, що в Росвегові. Наскільки розташування нової лікарні буде зручним, думки мукачевців різняться. Я вважаю, що лікарня має розвиватися в зв'язку з тим, що у нас тут вона не є дуже велика. І я, наприклад, задоволений лікарями, особливо лікарями. Багато ще чого треба робити у нашій ЦРГ. Звісно, хочеться, щоб всі були здоровими. Так що я позитивно відношусь до цього. І скільки буде стоїти нова? Може бути, і зрівняти ці ціни, я думаю. В цьому випадку це все має бути розраховано. У Росії то таке, мені ліпше, бо район тут, а у Росії не буде. Будемо до Росії, тим мало піде краще там. Позитивно. Лікарень має бути більше. В цілому почуваю себе добре. Задоволений. По крайній мірі, скарг ніяких немає. Як повідомляють, нова лікарня в Росвегові буде мати 3 поверхи – відділення травматології та ортопедії, онкологія, урологія, гінекологія, перинатальний центр, а також комплексне терапевтичне відділення, відділення екстреної медичної допомоги. Мукачевці зауважують, лікарня потрібна, проте необхідний контроль за цільовим використанням коштів, аби не вийшло так, що будувати її будуть 10 років. І за цей час певні особи будуть збагачуватися на розкраданні бюджетних коштів. Якщо це буде будівництво з нуля лікарні, воно проходило під, перше, жорстким контролем громади, тобто має бути комісія зроблена із певних людей, яким люди довіряють, це мають бути люди з народу, це має бути комісія, яка буде регулювати прозору діяльність бюджетування і здійснення тих чи інших часток роботи будівництва. Також у мукачевців є побоювання, аби нова лікарня, яку планують звести, не стала довгобудом, як це було з деякими об'єктами міста, наприклад, СНАПом, який також будували роками, судилися, збільшували фінансування. А в центрі міста продали за безцінь приміщення водоканалу. Ціна значно нижча за ринкову. Нагадаємо, приміщення, де знаходився раніше абонентський відділ водоканалу в історичній частині Мукачева, площею більше як 510 квадратних метрів, продали 22-річному жителю Свалявщини за 5 мільйонів, при тому, що мали намір її продати за ціною вищою в 2 рази. Ця новина викликала шквал обурень у мукачевців. Вони зазначають, що подібні продажі викликають чимало запитань, відповіді на які хотілося би почути від влади міста. На думку громади, продавши в центрі міста майно та цінну землю, нова лікарня має бути збудована за 2-3 роки. Я не задоволений певними незакритими умовами інтер'єру і екстер'єру наших лікарень. І я дуже сильно незадоволений, що значна частина бюджету не надходить цільово до свого конкретного фінішного результату. Нагадаємо, на останній сесії 27 травня депутати надали дозвіл на розроблення детального плану території для проєктування та будівництва лікарні. Їм приємно розпочинати якісь будівництва або реконструкції глобальні для того, щоб запланувати немалі кошти. І, в принципі, з тих коштів можна немалий відсоток, не хотів би сказати украсти, але немалий відсоток використати не на ті цілі, які необхідно для забезпечення якісного виконання робіт. Це показувало і роботи по реконструкції нашого будинку культури, це показало і по будівництву ЦНАПу, і по реконструкції парку по вулиці Духновича, і іншими об'єктами, які робилися на протязі попередньої каденції, на протязі 5 років. Іван Білащинець каже, міські чиновники повинні не тільки гучно презентувати свої плани, а ще успішно їх реалізовувати. Робити глобальні проекти, а потім їх не закінчувати, от це і характеристика нашої влади. Це раз. А по другому направленню, мене теж цікавить, як кожному качиться. Добре, побудую через 2-3 роки, я думаю, воно буде будуватися більше, до кінця тої каденції. Треба ж гроші десь розподіляти. Цей комплекс, який сьогодні в центрі, я думаю, що він після звільнення тих служб, які перейдуть майбутній медичний комплекс, буде використано для тих людей і буде придбано тими людьми, які сьогодні є близькі до влади. Як розвиватимуться події довкола будівництва, обов'язково будемо вас інформувати у випусках новин та водночас контролювати дії влади і відслідковувати з боку телеканалу М-Студіо процес будівництва лікарні.